Днями у художньому музеї до 80-річчя створення Дніпропетровської області було відкрито дві виставки – «Перлини степового Придніпров'я» і «Петриківський декоративний живопис. Майстри та учні». До першої експозиції увійшли твори вихованців кількох дитячих студій області. Другу експозицію склали роботи видатних майстрів петриківського розпису. Музей завжди рад, коли в стінах музею показує дітвора свої роботи. Мета виставки «Перлини степового Придніпров'я» – показати різноманітність дитячої і народної творчості у Дніпропетровській області. Тут можна побачити ветинанки, аплікації, вишиті ікони і рушники учасників студії «Петриківська ветинанка» із Царичанки. Акварелі вихованців студії «Спектр» із села Меліоративне. Картини у стилі народного примітивізму вихованців студії «Джерельце» із Губинихи. І мальовничі полотна вихованців студії «Метелик» Палацу культури «Північний». Студію «Петриковская ветинанка» создала в 2003 году Людмила Владимировна Бабич. Она мастер народного творчества. И она брала уроки у знаменитой Антонины Авдеенки из Петриковки. И училась этому ремеслу. И вы посмотрите, какие замечательные у нее ветинанки. Тончайшая работа. Тончайшая. Я не знаю, каким мастерством нужно обладать, чтобы вот сначала ножничками все это вырезать, а потом эту композицию перенести на белый лист бумаги. Хочется отметить студию из Губинихи с таким прекрасным названием «Джерельце». Руководит студией Игорь Степанович Жолобак. Они в основном изучают народное творчество. И вот мы сразу видим жанровые картинки, как говорится, сценки сельской жизни. Это замечательно. Здесь можно провести аналогию с знаменитой художницей Марией Примаченко. Такие наивные, очень искренние, красочные, яркие и даже с каким-то юмором эти работы. А работы студии «Метелик» здесь мы видим совершенно другую направленность. Здесь тоже техника, как и у «Джерельца», гуашь. Но здесь они еще работают в технике акварели, в технике акрил. И вот посмотрите, какие красивые по цвету. Как они умеют собирать картины. Как они умеют выставлять и натюрморты, и тот же самый пейзажик с какой-то перспективой. Вы знаете, мне так кажется, что каждую студию отличает все-таки их руководитель художественный. И вот я бы хотела отметить руководителя студии «Метелик» Игоря Ивановича Марченко. Он сам художник-профессионал. Цього року виповнюється 20 років, як Ігор Марченко започаткував студію «Метелик». 92-го року він зрозумів, що учити дітей малювати – це, власне, єдина умова існування його як художника.
без детской студии я бы как бы не реализовал себя как художник. У меня было помещение, пространство для работ, где я мог уединиться и заниматься творчеством на протяжении долгого времени. И дети мне помогали в саморазвитии, в самопознании. Не было так, что дети мне мешали или я мешал детям. У нас наше творческое пространство едино. То есть, когда идут детские занятия, все работает для них. Когда дети уходят, я занимаюсь творчеством. Все как-то так сложилось, что студия «Метелик» и я, можно сказать, единое целое. Я был молодой художник, недавно вернувшийся из армии, поступавший и не поступивший в Академию художеств в Вильнюсе. Мне нужна была мастерская для творческой работы, для дальнейшего обучения. Я поставил цель заниматься самообразованием и обратился в Дворец культуры, тогда еще «Металлург» от завода «Вторчермет». Мне предложили стать руководителем студии изобразительного искусства. И в 1992 году у меня появилась мастерская и одновременно студия. Она еще «Метелликом» не называлась. Название появилось уже в 1998 году, когда мы начали выставляться и заявлять о себе в городе. Древние бабочек, метеллики сравнивали с символом. Это был символ души человеческой. Мне показалось это символично и очень даже в тему. И само слово очень красивое, такое романтичное. Дети приходят сами, мы специально не отбираем детей. Сейчас просто мало рисующих детей. Если сравнить с 90-ми годами, детей было больше рисующих. Может, это связано с компьютерами, с какими-то изменениями вообще в общей такой среде. Компьютер детей очень сильно отвлек от самообразования, даже от своего мира. И увлек какой-то выдуманный виртуальный мир. Я не выступаю против компьютера, просто совершенно разный подход. При рисовании человек как бы пребывает в себе, и у него идет такой диалог с самим собой и одновременно со Вселенной. Компьютер – это как посредник с каким-то выдуманным другим миром, с виртуальным миром. Когда я, например, рисую, время словно останавливается. Рисунок может как бы приостановить движение времени, а компьютер, он поедает это время. Время летит просто, и ты не хозяин своего времени, получается. Выставки я, как правило, не запоминаю. Ну, были какие-то поздравления, какие-то успехи. Но, как правило, бывало так, что дети, которые производили фурор или какой-то эффектно выставились, потом как-то пропадали, списывались. Иногда похвала преждевременная тоже может повлиять отрицательно на дальнейшую судьбу художника или архитектора, или дизайнера. Особо так не придерживаемся какой-то определенной системы и программы. У нас некоторые занятия происходят спонтанно, в зависимости от настроения детей, от погоды. Это все так взаимосвязано. Бывают такие камерные, спокойные занятия, бывают такие веселые и бурные. Иногда в сопровождении с музыкой. Слушаем классику. Основная концепция – это единство искусства. Хотя бы на первоначальном этапе не надо отделять, скажем, архитектурное творчество, дизайнерское творчество и изобразительное искусство, скажем, пластика и живопись. На первом этапе детям надо как-то это более общо и цельно преподносить. Искусство изобразительное, оно едино в своей сути. И только впоследствии молодой художник должен выбрать, по какой стезе, по какому пути ему продвигаться.
или быть и живописцем, или скульптором, или стать архитектором. В нашем образовании немножко неправильно все делается, когда мы сразу начинаем с детства определять какой-то определенный путь. Вот ты будешь дизайнером. Определили. У тебя дизайнерские наклонности. Мне кажется, надо более общо показывать этот мир, более цельно и едино для ребенка объяснять. Не может быть отдельно там химия или физика или математика. Мир, он един. И с этих позиций надо подходить к обучению, к образованию. А потом уже сам человек должен выбрать, чем ему заниматься. Студия не может заменить художественную школу в силу того, что здесь свободное посещение. Бывает так, что ребенок уходит, год его нету, потом возвращается и продолжается образование. У нас задача больше дать какую-то творческую свободу. У нас так ее мало. Научить ребенка мыслить самостоятельно и видеть мир своими глазами. К образованию это мало относится. Мы стараемся дать основы, привить любовь к творчеству, к работе и направляем ребенка. Знаете, ребенок, его главное подтолкнуть, направить. Не бывает неталантливых детей. Все дети талантливые, просто нужен индивидуальный подход к ним. Все дети талантливые, только нужно в нужный момент им рассказать. И, как говорится, вбросить в свободное плавание. Постараться натолкнуть человека к поиску, к творчеству, к какому-то самоисследованию, ну, исследованию мира, окружающего его. Вот это вот основная задача моей студии. Сьогодні ми відкриваємо виставку «Петриківський декоративний живопис. Майстри та учні», яка присвячена 80-річчю створення Дніпропетровської області і яка показує розвиток петриківського розпису від 30-х років і до сучасності. Ми показали декілька робіт кожного майстра від старішин – це Тетяна Пата, Надія Білокінь та Ярина Пилипенко. І сучасних. На мій погляд, хай не вважаються мої колеги, але вони якісь одинакові своєрідні зараз роботи. Розумієте? Ну, не дуже мені подобається. Я сама роблю ці протяжечки в мазочках, все, але вони мені не дуже подобаються. Я стараюся малювати одним кольором. Особливо мене цікавить роботи старих-старих майстрів. Люблю дуже роботи Масаревана чи Соколенка. Ну, я люблю в нього бувати, я люблю його роботи передивлятися. В нього скільки фантазії було, от як можна це все було побачити очима. Я запитувала не один раз, а звідки ви його берете? Він каже, та Валю. Беру кіз, іду, поки кози пасуться, як квіточки роздивляюся, там усе, приходжу додому, то накидав, травинку кинув, звів, і вже робота в мене готова. Старішини знали нашу флору та фауну і відображали все це на стіні. Нереалістично, але вже зі своєю фантазією. А вже пізніше такі заслужені майстри, як Федір Савич Панко, Василь Соколенко, вони вже втілювали свої роботи державну символіку, звірів, птахів та деякі свої символи, але все ж таки опираючись на традиції наших старішин. В
виставка просто прекрасна. Такий широкий діапазон показаний петриківського розпису. Показано той період, коли був розквіт петриківського розпису, і в кожного був виявлений свій індивідуальний почерк. Тут майже всі показані ті працівники експериментального цеху, які працювали при Федору Савичу Панку. І це був той цех, де ми могли тільки малювати на виставки. Це авторські речі були, це не фабрика «Дружба», де сиділи на потоки, хто квіточки, хто гілочки, хто листочки малює. Настільки цікава авторська, індивідуальна показана почерк кожної людини. Я думаю, всі автори, якщо я обов'язково всім перетелефоную, запрошу, щоб приїхали, подивилися так, як вони раніше працювали. І та ж Марія Статева, і Валентина Дека, і... Всі, я дивлюся, я таких робіт їх вже немає в книгах оцих першому і другому томі Петриківка. Взагалі я приємно здивована цією виставкою. Коли сьогодні підійшла, я була здивована, що на цій виставці моя робота. Це одна з перших робіт моїх. Я в 88-му році тільки почала творчо працювати. Якраз вона 88-го року. Приємно, що мене не забули, знайшли роботу. Ваші роботи. Да. У вас враження від власних робіт. Ну, ви знаєте, від мальовок я не дуже задоволена, але я глянула вік цим роботам. Їм, вибачте, 30 років. Тобто це я ще була, мабуть, ученицею в художній школі у Федора Савича Панко. Дякуючи Людмилі Володимирівні Тверській, вони залишилися на пам'яті. В основному тут представлене моє дерево. Ну, от своїх робіт враження завжди не дуже те, що хотілося. Завжди хочеться зросту якогось. Те, що нас оточує, те ми показували, те ми малювали, так як наші бабусі. Я так думаю, що наш петриківський розпис найкращий тим, що ми просто стилізуємо те, що ми бачимо. Ми працюємо, не відображаємо образність натури, а ми стилізуємо цю образність. Знаєте, мене дуже часто запитують, а чи не набридає? Ні скілечки. Вона, от як казав Василь Іванович Соколенко, це Петриківка ніколи не буде завершена. І саме в це мистецтво воно вкладається фантазія. От береш, що мені цікаво, я беру одну квіточку, і от, не знаєте, з цієї квіточки роблю 2, 3, 5, 10 різних квіточок. Вони схожі начебто одна на одну, і в той же час вони різні. Останній час я почала малювати рушники. Зібрала матеріал. От, знаєш, що петриківський, саме петриківський рушник, він вишивався червоним кольором. Двосторонній червоний колір. І перші рушники я так, ну, хотіла, не хотіла. Взагалі мене попросили, щоб я намалювала на вишивку. А коли після цих рушників почала вивчати далі і далі, рушники мені захотілося просто, щоб Петриківка була внедрена в вишивку. От і зараз у мене в колекції 12 рушників. Іноді хочеться створити там щось нове. Зараз ми малюємо такі починання на тканині. Мені це дуже цікаво стало, і там, ну, своя технологія, свої фарби. І хочеться розкрити і вдосконалити витвори на тканині. Я хочу сказати, що Петриківка не вмирає, а навпроти, вона
розцвітає. Як я сама з Петриківки, то я бачу. Раніше її так знали, але не в такій чисельності. Хочу сказати, що її зараз дуже-дуже багато знає людей і особливо цікавляться. І дуже популярний петриківський розпис. І є попит на цей розпис. Дуже багато замовлень. Петриківський розпис зараз є візитною карткою Дніпропетровщини. Його знають не тільки в Україні, його знають і в усьому світі. І на Дніпропетровщині є і гуртки, і ще в дошкільних закладах її викладають. 6 років я викладала майстер-класи в Одесі. Я дуже задоволена, що в мене там залишилося, як я казала, це в мене була персональна виставка в грудні місяці. Я казала, часточка мене, Вілічовська, вже залишилася, тому що в мене там залишилася учениця. І її вже за 2-3 роки, за ці, що я її навчала, її вже можна вільно показувати її роботи на республіканських виставках, скрізь показувати. Не тільки взагалі, вона така трудолюбива, не дивлячись на свій вік, вона трішечки старша за мене, от. Але вона так, вона частенько до мене перезвонюємося, ми з нею і консультуємося і все. Зараз в Балівській школі я викладаю гурток петриківського розпису. За 2-3 місяці дітки почали малювати і непогані роботи, готуємося на першу виставочку. Мета моя, да, от як можна більше донести до людей, що таке Петриківка. Чому воно мене це от як підштовхнуло? Коли я перший раз поїхала в Одесу на зриму пісню, підійшли до мене люди, принесли роботу і кажуть, оце наш майстер по петриківській розписі. Але там була і Петриківка, і кжелі, ну все, що тільки можна. Робота була виключно дуже гарно намальована, але, як ото кажуть, вінігрет. Я вирішила краще навчити самій, от, донести це до людей, до дітей, навіть до дорослих, отаких, чим вони будуть десь щось не розбирати і робити оцей вінігрет. По-перше, малюють пальцем тільки в Петриківці. І з кішечки, щіточка, пензлик тільки в петриківській розписі. І коли подивитися, от навіть ті протяжечки, різні зведення, ті мальовочки, намальовані кошачою щіточкою, ось ми стоїмо біля робіт Василя Івановича Соколенка. Крім пальця кошачої щіточки, тут нічого немає. В рамках відкриття виставки ми будемо малювати з Тетяною Гаркавою і її ученицями «Дерево життя». Це показано моє життя і як я передаю студентам. Коріння – це ті майстри, які померли, калина – це Тетяна Пата, Федір Савич, потім цибульки, і потім я – соняшники, і далі діти – це волошки, квіточки. І в мене така студентка, як Таня Погоріла, вона зараз викладає в школі номер 2. Це вже 5-й або 6-й покоління майстрів петриківського розпису. Тобто це спадковість, вона передається. І це не значить, що Петриківку треба малювати тільки в Петриківці. Всі діти талановиті. І тому я дуже задоволена, що батьківщиною нашого розпису є Дніпропетровська область. І місто Дніпропетровськ, де я викладаю в Дніпропетровському театрально-художньому коледжі, все-таки дає знання і те вірне зерно, знаєте, кажуть, настояща петриківка, тому що це є від покоління до покоління. І в цьому році, надіюсь, може відкриється спеціальність декоративно-прикладне мистецтво, на якій буде спеціалізація декоративний петриківський розпис. Надіюсь, документація готова, будемо старатися, щоб цей петриківський розпис виходив на ту лінію не просто професійних майстрів, але і науково, щоб ми могли обґрунтувати петриківський розпис, щоб могли ми його розвивати так, як у Косові, в Полтаві, в Западній Україні, де є художня школа, яка викладає свій розпис чи різьбу, потім йдуть художні школи, спеціалізовані училища, а потім інститути, університети. Мені б цього дуже хотілося б.